І тодішні слова, які говорилися про Крим, про місце Крима в історії, не в історії, а в державі Україна. Оці всі слова збереглися, їх можна сьогодні знову ж таки ще раз прослуховувати. І знаєте, я скажу про що? Про те, що там же є політична платформа. Беремо її, ось вона, готова. Ще, правда, 90-й, 91-й, 92-й. Я никогда не забуду слова покойного ныне Вячеслава Черновола, который с трибуны Верховной Рады, кажется, в 92 году сказал, что нам нужно обязательно делать Крым, крымско-татарской автономией в составе Украины, давать права коренному народу Крыма. Иначе Крым у нас отнимут. Он смотрел, как... До речі, дуже цікавий факт такий, що насправді проблема з тим, що Крим може бути відібраний, піднімалася ще в 93-94 році. І тоді доповідалися президенту України, військові наші доповідали, навіть розроблялися певні сценарії, як може бути відібраний Крим. Ці всі документи є, вони не засекречені, вони в вільному доступі. До речі, вони з того самого моменту в вільному доступі. Дуже цікаво, що до них просто ніхто ніколи не звертався. Воно просто не потрібно виявилося. Хоча насправді це були документи, які стосувалися, як може бути відібраний Крим. І дуже прикро, що відсотків на 60 воно такі ще тодішні вони справдилися. Просто, знаете что, Владислав, я думаю, что многим неудобно смотреть эти документы и неудобно, как себя вели политики, многие из которых до сих пор живы и здоровы по отношению к крымским татарам.